загинула родина і дитина попала до нас. Нам треба було шукати бабусю саме з Бахмута. Це страшно говорити, але ми адаптувалися до цього. Допомагали і хати шукати, і городи садити, все було. Ви відзначаєте збільшення цих розладів через війну? Є дитячий психіатр, психотерапевт, лікар-психолог. Перш за все, це наша перемога. Якщо буде перемога, буде не один корпус. Про зміни у підходах до лікування дітей у воєнний час спілкуємось із директоркою Хмельницької обласної дитячої лікарні Лілією Брехновою. Вітаю. Вітаю вас. Пані Лілія, 3 роки ви очолюєте дитячу лікарню, але досвід у психотерапії у вас у рази більший. От скажіть, а чи вистачає і вистачало впродовж оцього року, воєнного року, отого досвіду, а можливо навіть синергії досвідів, для того, щоб абсолютно на всі ситуації, пов'язані із війною, реагувати от правильно, адекватно і надавати допомогу? Напевне, досвід мій мені допоміг швидко адаптуватися до вимог воєнного часу. Але я працюю не одна. Я працюю з колективом, який підтримує мене, який дуже толерантно поставився до тих змін, які у нас були. І в нас ранок розпочинається з того, що ми один одному бажаємо хорошого дня і роботи в штатному режимі. А які ситуації були позаштатні? Ну, перш за все, це пов'язані з енергетичною кризою. Не завжди було світло. Ми повинні були застосовувати дизель-генератори, такі електричні електромережі. Ми підключали, розумієте, запасні, резервні. Всяке було. Але ми з цим впоралися. Напевне, Бог поміг нам підготуватися. Ми от якби відчували, знаєте, ми перед початком війни закупили новий дизель-генератор, більш потужний. Адже ми повинні забезпечити безперебійну роботу всіх засобів. У нас штучна вентиляція легень, апаратура, моніторинг, слідкуюча апаратура в реанімації. І ми мали це забезпечити. Це життя дитини. Ви згадали про ті перебої в енергетиці, а вони у нас тісно, повністю пов'язані з тими прильотами, які були у Хмельницькому. Як у вашій лікарні це відчувалося і як реагували діти і персонал? На початку це було, звичайно, дуже тривожно. А потім, як ми з вами всі, це страшно говорити, але ми адаптувалися до цього. Я дякую всім, напевне, і нашим працівникам, і пацієнтам, які з розумінням ставилися, що в будь-який час треба спускатися вниз в укриття. І дякую тим доброчинцям, які нам допомогли в укритті провести вентиляцію належну. Адже ми не готувалися в цьому плані. Ми буквально за день-два налагодили всю вентиляційну систему, щоб діти, які там перебувають, то скупчення людей, яке буде, воно було абсолютно безпечним, ми мали чим дихати, мали можливість малювати і далі продовжувати в такій грайливій формі перебувати в тих умовах. А скажіть, коли почав з'являтися перший досвід надання допомоги пораненим, маю на увазі поранення не тільки фізичні, а можливо і такі емоційні поранення? Ну, з перших днів ми почали приймати людей, які були внутрішньо переміщеними. Це, звичайно, для них до певної міри трагедія і для нас, тому що ми не знали, що ми маємо зробити, як ми можемо допомогти, прийняти, допомогти, поспілкуватися, надати медичну допомогу в рамках того, що дитину турбує, так. Але були певні побутові питання, і тому ми активно всі долучалися до того, щоб знайти помешкання, переїхати в район, де людям буде легше адаптуватися. Допомагали і хати шукати, і городи садити, все було. І на все вистачало часу? Звичайно. Так. Коли працюєш не один в команді, набагато легше. А чи помічали, відчували, що тим людям, які прибувають з тих гарячих зон, що психологічної допомоги треба більше? Ви знаєте, так, навіть інколи розмова з людиною вже допомагала, тому що вони розуміли, що ми разом з ними, ми їм співпереживаємо, ми намагаємося допомогти і все зробити для того, щоб вони тут легше адаптувалися. Для нас був один із складних випадків, коли на трасі Хмельницьк-Волочиськ-Тернопіль загинула родина і дитина попала до нас. Нам треба було шукати бабусю саме з Бахмута.
І щоб ця дитина в наших умовах дістала не тільки ту медичну допомогу, яку їй потрібно було, а й огорнути її теплом. Я думаю, що нам це вдалося. І ми бабусю знайшли, і батька, і дитина отримала те, що потрібно. А ви знаєте її подальшу історію? Вони залишились тут? А ви знаєте, вони залишалися тут, так як вони тривалий час до нас приходили на певні такі спостереження та реабілітаційні заходи. Зараз ми вже не відслідковували. Якщо порівняти, до прикладу, 21-й рік і попередній, і 22-й, і пізніше, наскільки змінився характер звернень? У 2022 році ми відкрили два відділення. Адже у нас не було раніше відділення інтенсивної терапії новонароджених та відділення постінтенсивного виходжування. Тому у нас з'явився новий вид медичної допомоги. Ми займаємося дітьми з народження. І в даному випадку нам треба було також підлаштовуватися, тому що діти з народження мають певні проблеми. Вони народжені в складних неонатальних умовах. Це робота не тільки з дитиною, а й з батьками. Адже вони чекали свою дитину, і вони вважали, що вони зразу мають її огорнути, і вона має бути здорова. Тут певні проблеми. Ми спілкувалися досить часто з батьками, з мамами, адже спілкування з батьком і з мамою, вони трошечки різні. Ну, тут ми, звичайно, їм пояснювали, на чому їх допомога досить для нас важлива і для дитини, перш за все. А за що вони можуть бути спокійні, ми все зробимо. Ну, отут відчувається все ж таки вплив вашого психотерапевтичного досвіду. Ви його так вплили уже в будні, судячи з того, що ви розказуєте. А що до ваших колег, якщо це у них зовсім інші профілі, а судячи з того, що ви кажете, і їм треба бути психологами певною мірою, як із цим впорались? І, можливо, у штаті якісь відбулися зміни? У нас є психолог, лікар-психолог, яка працює з пацієнтами. Також у нас є дитячий психіатр, який працює як з мамами, так і з маленькими дітьми. Це дуже чутлива тема. І ми на сьогодні працюємо з дітьми, які мають певні психічні розлади. Я вже казала, досить чуттєва тема, як для батьків, для самого визнання, що потрібно звернутися до дитячого психіатра, так і нам, щоб батькам пояснити, що велику роль відіграє саме соціалізація дитини з цими розладами. І якщо ми займаємося психологічною роботою, психореабілітацією, то сприйняття мами, дитини правильно, батьків і родини, зокрема, та її соціальна адаптація і комунікація зі своїми ровесниками дуже важлива, щоб дитина в подальшому була повноцінним учасником всіх процесів. Але ви відзначаєте збільшення цих розладів через війну? Я можу сказати одне, що кількість цих звернень збільшилася, але я би хотіла сказати одну річ, що війна була тим тригером, який дав багатьом родинам зрозуміти, що все-таки потрібно звернутися до цього спеціаліста. Наше основне завдання – пояснити батькам, що це абсолютно відкрита тема, ми їх чекаємо, і чим швидше ви до нас звернетеся, тим легше буде вам і вашій дитині навчитися в побуті та поза побутом в різних навчальних програмах бути. Вас чують? Так, звичайно. У нас кількість пацієнтів збільшилася. І в даному випадку я можу сказати про одне. Знаєте, як голосують ногами, вони до нас повертаються. Значить, ми їм інтересні, і ми їм потрібні. І їхня допомога для нас також дуже важлива. Що із кадровим забезпеченням? Якщо говорити про тих, хто виконують свій громадянський обов'язок на сході нашої країни і захищають нас, то це як лікарі, анестезіологи та реаніматологи, так і медичні сестри. Ви знаєте, дуже важливо нам кожному розуміти, що наш громадянський обов'язок допомогти на сході тим людям, як морально, так і тій матеріально-технічній базі, яка їм необхідна. Ми збирали кошти і купили спільно ще з декількома командами пересувний стоматологічний кабінет, який був розбомблений. Ми долучаємося постійно до цього, але я вважаю, що це, знаєте, це таке дуже інтимне, яке навіть не хочеться, щоб
його виставляли десь, тому що ну інакше просто не може бути. У нас як працював наш кадровий склад, так він і працює, але він примножується новими кадрами, ми розростаємося. Перш за все, за рахунок того, що ми відкриваємо нові практики для себе, і спеціалісти заходять інші, які тут не працювали. Але в той же час ми дуже переживаємо за тих людей, які є з числа внутрішньопереміщених, які втратили свою роботу, тому що зараз їхня територія окупована, або вони не можуть на ній виконувати своє звичайне професійне діло. Тому в нас є як лікарі, так і медичні сестри з числа внутрішньопереміщених. Багата дуже географія. Це і Маріуполь, Мангуш, Мар'їнка, Краматорськ, Лисичанськ, Херсон, Чорнобаївка. Дуже багато ми до себе взяли з того числа, скільки, звичайно, ми можемо. Тобто зараз штат у вас повністю укомплектований, чи ще якісь вакансії є? Є потенціал. Ви сказали, пані Лілія, про те, що з'явилися два нових відділення. Але от поруч ми бачимо, будується новий корпус через те, що малувато місця тут вам затісно. Де ж ви знаходили місця для цих відділень нових? Ми дуже раціонально підійшли до використання площ. У нас на сьогодні немає квадратного метра, який би ми не використовували з користю для надання медичних послуг нашій малечі. Якщо говорити про новий корпус, це, я думаю, буде нова віха не в наданні медичних послуг, а саме в тому, щоб пацієнти і ми, звичайно, медичний персонал, перебували в належних умовах. Якщо на сьогодні наші палати – це достатньо великі, то там буде більше сімейний підхід. Мама з дитиною в палаті або максимум ще буде одна сусідка. Тому тут буде для мікроклімату набагато легше. А послуги ми тут і надаємо. Не стіни лікують. Лікують фахівці, лікує хороше ставлення до пацієнта. Це саме головне. Сьогодні окреслю нашим глядачам, що 24 квітня, і ви давали прес-конференцію щодо школи супергероїв. Розкажіть, яка її перспектива? Чи вона у цих стінах має бути і коли? Чи це вже буде вона функціонувати тоді, коли вже новий корпус буде зданий? Вона почнеться в цих стінах, а розшириться, коли буде зданий новий корпус. Цей новий корпус мав здатись в 22-му році, пізніше в 23-му році. Які перспективи ви бачите? Пані Олена, я, напевно, скажу так. Яка доля корпусу? Однозначно бути. І він якнайшвидше буде завершений. Я впевнена в тому, що як Хмельницька обласна військова адміністрація, Хмельницька обласна рада, Міністерство охорони здоров'я України, вони розуміють важливість зараз в частині реформування системи охорони здоров'я і створення госпітальних округів. Адже Хмельницька область – це єдиний госпітальний округ. І Хмельницька обласна дитяча лікарня визначена як надкластерний заклад. Тобто ми той заклад, де з любої точки нашої області або України людина приїде сюди, і ми маємо надати повний спектр медичних послуг для нашої малечі. Тому цей корпус для нас дуже важливий. Але, мені здається, ми зараз з вами повинні, знаєте, навіть для себе поставити на паузу ті речі, які є, може, в сьогоденні другорядними. Тому що, перш за все, це наша перемога. Якщо буде перемога, буде не один корпус.